За вихід до вищої ліги чемпіонату України вже незабаром поборються волейболістки муніципального спортивного клубу «Дніпро». Кабінет міністрів України ухвалив рішення про послаблення карантину. І так спортсменки отримали можливість проводити повноцінні тренування у залах, пише «Черкаський спорт». Враховуючи попередні побажання головних тренерів команд, де чемпіонати на вимушеній паузі, вирішили визначити чемпіонів і призерів винятково за спортивним принципом – безпосередньо на ігрових майданчиках. Таким чином, черкаська жіноча волейбольна команда дограє сезон 2019-2020. Стартує фінал чотирьох у жіночій першій лізі в Одесі 19 червня. Нагадаю, муніципальний спортивний клуб «Дніпро», вдало подолавши груповий етап чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд першої ліги, вийшов до фінального раунду. Там боротиметься за комплект нагород і путівки до вищої ліги.